Виставка «Місто на карті. Картографія Миколаєва та Миколаївщини» – це 34 географічні мапи та плани Миколаєва, Вознесенська, Первомайська, Очакова та Нової Одеси кінця 18-го, початку 20-го століття. Миколаївський обласний краєзнавчий музей організував захід разом з Державним архівом, в якому зберігається понад 1700 мап. Ці експонати вперше продемонстрували широкій громадськості. Експозицію вдалося провести завдяки підтримці народного депутата Давида Макар'яна. Ідея виставки виникла із того, що переглядаючи інтернет, я побачила, наскільки наші містяни зацікавлені в тому, щоб побачити мапи. Тому що кожна мапа, яка якимось дивним чином опинялася в інтернеті, там Миколаїв чи Миколаївщина, вона викликала зацікавленість. Карта – це то, без чого не може обійтись ні один чоловік, ні воєнний, ні гражданський. Потому что отсюда начиналось и строительство, отсюда начинается освоение. Ну, собственно, отсюда земля делится. В общем-то, карта играет очень важную роль. Особливу цінність становлять план півострова Аляуди та кольоровий план Миколаєва 19 століття. На виставці представили лише оригінали мап. Серед них найстаріша ця – мапа річок Південний Буг та Інгул. Їй більше 200 років. Вона зроблена вручну та існує в єдиному екземплярі. Окрім картографії, відвідувачі мають змогу побачити картини таких видатних миколаївських художників, як фон Кноре, Покосенко, Самерньов, а також геодезичне та топографічне обладнання 19 століття. Це деліти, нівеліри, бусоль, а також ряд приборів, таких як, допустим, масштабний циркуль, який використовується вже для чтення і роботи з картами. Експозиція працюватиме до березня наступного року. Виставка напоминає нам немножко, що горожанам, миколаївцям є чим гордитися, оскільки наш город внес ощутимую лепту в развитие картографического дела. У нас в 1803 году было открыто Черноморское депо гидрографических карт. Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН Дайджест.